На понад 270 гектарах, які належать підприємству «Шаточий Зайрос», це понад мільйон кущів винограда. Дозрівати ранні сорти починають у серпні, а збирають врожай аж до кінця жовтня. Якщо перший етап виробництва вина починається на виноградниках і залежить переважно від природних факторів, то наступні продовжуються безпосередньо на заводі. Його якість та смак вже залежить лише від висококваліфікованих фахівців. Із заводу первинного виноробства, де відбувається прийом та переробка винограду, вже готовий винний матеріал перевозять на завод вторинного виноробства. Тимчасово зберігають продукт у винних погребах. Основна функція цього приміщення – це зберігання, правильне зберігання вина. Тому що для вина дуже важливе зберігання. Стабільна температура, стабільна вологість і тишина, і спокій, як то кажуть. Позаду мене ви бачите категорію вин, яка називається «витримані вина». Тобто це всього-навсього приблизно 5% загального об'єму наших вин. Це вина вищої категорії, це найкращі вина, які ми маємо на сьогоднішній день. І такі вина попадають на витримку у ці дубові діжки. У виносховищі постійно підтримують відповідну температуру. Саме у цих діжках народжуються витримані вина. Ця діжка має дві функції для вина. Чому кладуть ці вина туди? Перша – це є мікрооксидація, яка відбувається через пори деревини дубу. Тобто вино ніби старіше, дозріває, перебуваючи в бочці. Мінімальна витримка вин в діжці – це 6 місяців, після чого вина бутилюються і відправляються на подальший відпочинок у пляшці. Інша функція бочок цих – це є збагачення вин різними елементами, різними смаками і ароматами. Перед завершенням виготовлення діжки всередині її опалюють полум'ям, внаслідок чого на стінках кристалізуються певні елементи, які згодом потрапляють у вино. Ці цукри, ці елементи поступово, на протязі там, багатьох місяців, виділяються і попадають у вино. І чим його збагачують, і роблять його зовсім унікальним. Вони додають йому деякі аромати, такі як аромати і смаки, як ваніль, какао, шоколад. Це залежить від типу вина і залежить від безпосередньо виробника діжки. Витримані вина дорожчі за ординарні, однак їх смак набагато цікавіший, кажуть фахівці. Щороку з власного винограду підприємство виготовляє понад 1 300 000 пляшок. Вже роками підприємство працює з постійними партнерами, ну і, звичайно, з'являються нові ринки. Більшу частину цього вина ми продаємо в Україні, але так само ми успішно експортуємо. І вже багато років. Тому ми продаємо вино в Америку, ми продаємо в Канаду. Ми продаємо в Ізраїль, у нас були поставки в Нігерію та Австралію, і буквально вчора ми підписали контракт і будемо поставляти наше українське закарпатське вино в Великобританію. Ну, починається воно завжди з виноградників. Цю істину добре знають винороби, а працювати тут доводиться цілий рік. Виноградарство – це, по суті, найбільш важливий процес для виноробства. Який ви виноград отримаєте, то таке і буде вино в результаті. І ми вкладаємо дуже багато зусиль і знань, але все одно ніхто не дає ніколи 100% поради, секрету, як зробити якісний виноград. Тому що ви можете спробувати такі добрива цього року, якщо вони дадуть хороший результат – добре. Але вони не можуть дати такий результат, як вас задовільнить. Ви інший раз можете спробувати лише через рік. Тому це все важкий процес, довготривалий, так, щоб знайти правильне рішення у сільському господарстві, щоб отримати той врожай, з якого можна зробити те вино. Щоб створити власне вино, потрібно докласти чимало сил та зусиль, кажуть фахівці. А ще ця справа досить ризикована. Засадка нових виноградників – це дуже складна бізнес-інвестиція, тому що перші 4, а навіть 5 років цей виноград не можна використовувати, він не дає врожай, щоб з нього можна було робити вино. Тому це дуже великі і довготривалі інвестиції. Що виноград – це не тільки коли він зелений, це цілий рік роботи, яка починається ще коли сніг лежить, якщо він є. Але через місяць після того, як зібрали врожай, починається робота на виноградниках. Тому навіть погода може знищити за декілька хвилин весь результат. Тому це великий ризик завжди. Займатися виноградарством на Закарпатті почали ще в прадавні часи. Вже тоді люди вміли цінувати цей ароматний напій. Підтверджують це історичні записи та обладнання, за допомогою якого у давнину робили вино. Это карта 19 века, где мы, карта виноградников Австро-Венгрии, где мы четко видим, что в районе города Берегово, который называется Берегсас, были виноградники.
То есть это лишний раз подчеркивает о том, что исторически на нашей закарпатской земле рос виноград и делалось вино. Тож на підприємстві справу предків продовжують та розвивають. Також підтримують і молодих спеціалістів. Тут створюють нові робочі місця та проводять заняття для студентів майбутніх виноробів. А усі вина, які виробляють на заводі, можна скуштувати у дегустаційних залах. Часть самих хороших виноградников, на самых южных склонах мы специально ограничиваем урожайность для того, чтобы вино на этих виноградниках из этого винограда получилось экстрактивным, ароматным, очень насыщенным. Вот такие вина серии Limited Edition, они делаются из винограда, урожайность которого не выше 2 кг с одного куста. Цими днями підприємство «Шато Чизай» отримало найвищу нагороду виноробства. У Києві за підтримки галузевого журналу «The Ukrainian Farmer» пройшла премія аграрного сектору України. Престижну відзнаку отримав директор «Шато Чизай» Анатолій Полосков. За словами ж засновника компанії, на підприємстві усвідомлюють відповідальність за те, що творять нову історію виноградарства і виноробства не лише Закарпаття, а й України загалом.